Петрове ТВ представляє. Актуальні спортивні новини. Як ФК «Інгулець» готується до матчу з ФК «Гірник Спорт»? Ми розкажемо про Дмитра Гончарука, який майже все життя віддав роботі на користь Петрівського району. Для мене в дитинстві ідеал був бригадир тракторної бригади. Він найкраще жив, він на мотоциклі їздив. І взагалі він командував, він розумів усе. Це для мене був ідеал. А також ми покажемо, як на Петрівщині проходив перший тур виборів президента України. Вибори проходять спокійно, порушень громадського порядку немає. Дільниця працює з 8 ранку, як по регламенту, все в порядку. Усе це та ще багато цікавого дивіться о 18:00 у п'ятницю 5 квітня з повторами у суботу та неділю на Петрове ТВ.